Привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити. Впевнена, що і Ангеліна Козаренко рада вас бачити. Ви потрапили на її заняття, говорили, балакали. Отож, будемо вдосконалювати нашу рідну українську мову. З радістю передаю слово пані Ангеліні. Вітаю вас, вам слово. Будь ласка, давайте починати. Усіх вітаю, всім привіт, усіх рада бачити, знайомі обличчя, нові обличчя, це класно. Сьогодні ми більш зупинимося на такій літній тематиці, ми поговоримо з вами про назви квітів і чи правильно ми їх називаємо українською мовою, трішки поговоримо про фрукти-ягоди і про слова із теми відпочинок. Ось так, тому що скоро там будуть канікули, відпустки, і нам треба правильно говорити українською мовою. Отже, у нас травень. Травень – це прекрасний місяць, не май, травень. Коли починає цвісти прекрасні квіточки, які називаються не сірень. А як, піднімаємо руки, хто знає, як українською мовою буде сірень? Ліна, будь ласка. Бузок. Бузок, абсолютно правильно. Те, що в нас цвіте, це бузок. Ось, це бузок. Я не знаю, чи є... Мені, до речі, другий клас сказав, що вони ніколи не чули за це. Хто чув, відпишіть в чат, що треба з'їсти бузок з 5 пелюсточками і загадати бажання. Якщо ви їли бузок з 5 пелюсточками, будь ласка, скажіть це. Тому що я вважаю себе вже якимось динозавром. Мені здається. Їли. О, все, ура. Окей, значить, я ще не така уже стара, що я починаю розказувати, що ми робили в дитинстві, і діти такі, о, Боже, ви що таке робили? Їли, значить, бузок з 5 пелюсточками. Супер. Отже, наступне, мої улюблені квіти. Можете в чат писати, можете руку піднімати, як Ернест, будь ласка, дуже гарне ім'я у тебе. Бібон. Ще раз? Бібоні. Півоні, абсолютно правильно. Російською мовою півони, українською мовою саме півонії. Вони такі величенькі, дуже класно пахнуть, і це саме півонії. Абсолютно правильно. Наступне питання і наступна квіточка. Дуже просто, але... Мія, будь ласка, це... Це троянда. Це троянда. Ніякої рози у нас немає, у нас троянди, тому пам'ятаємо про це. Наступне. Будь ласка, Альонка, це у нас... Альонка, так. Це в нас кульбабка, а кульба. Не яка там мене ця... Боже, це так прекрасно, що ви навіть російською не пам'ятаєте, це клас. Російською – одуванчики. Українською – тільки кульбабка. І жовтеньке – це кульбабка, і біленьке – це кульбабка. У мене колись моя молодша сестра називала їх ліхтарики. От те, що біленьке вже, як воно цвіте, перецвіло, точніше, то це були ліхтарики. От. Так, тут трошки важче. Окей, Мія, що це таке? Так, це мені здається, що це щось як соняшники, але ні. Ні, не це щось то. Таке, але я знаю, що в мене в дворі такі є, але що це такі? Добре. Роман, чи ти знаєш, що це за рослинка? Що це за квіточка? Не знаєш. Альонка, давай. Може, це чорнобривці? А, ні, чорнобривці трішки інші. Трішки інші. А тепер дивіться, питання на подумать, яке зайняло у мене весь вечір. І чесно, я до останнього думала не лізти в перекладач і перекладати, як будуть чорнобривці російською мовою. Чесно, я вбила на це весь вечір. Ну, у нас є пісня про чорнобривці. Чорнобривці не сіяла мати. І в мене асоціація зразу є.
Я, їй Богу, не знала, як чорнобривці будуть російською мовою. Хтось знає? Давай, Ліда. Ліна. Бархатець. Бархатце. Бархатце. А я думала, що і не російський, це буде чорнобривець. Ні, я теж так думала, може, якийсь Ток. Там чорнобрівець. Ні, російською бархатце, українською чорнобривці. Але давайте я вам підкажу, ця квіточка російською мовою називається календула. Я не знаю українською. Мія, будь ласка. Так, я знаю, що якщо вже так, то це просто 100%, мені здається, тоді це буде квіточка. Забула назву, тільки що пам'ятала, вже забула. Ну, як добре, це? Зараз ми тобі нагадаємо, Ліліана, як будуть квітки календули українською мовою? Ми тебе не чуємо. В тебе включений мікрофон, але ми тебе не чуємо. Звук вимкнутий, Ліліанка, можливо, в чатик напиши нам. Ага. Ми не чуємо чомусь. Так. Бо ми тебе не чуємо. Ну, в тебе включений мікрофон. Так. Давайте, хай Ліліана вже напише. Щоб по черзі всі відповідали. Ага, Ліліана, мабуть, перезайшла. Можливо. А ну ще нічого нам до чату не прийшло ніякого. Добре, тут Альонка ще тримала руку. Альонка. Може, календула? А-а, трошки не то. І Максим? Навідки? Нагідки, так, нагідки, абсолютно правильно. Нагідки. Нагідки теж я чула. Варіант календула, нагідки. Є. Бачите, ми от з кожної все складніше і складніше. Теж підказую. Російською мовою оця от рослинка у вазоні називається герань. Українською є, ну, є варіанти герань, а є варіант взагалі чисто український. Мія, будь ласка, думай. Я, чесно говоря, я хотіла якраз сказати герань. Герань. А є ще чисто українська назва. Ліліана, давай, ми спробуємо тебе почути. Українською це буде журавець. Журавець? От... Ну, да. А журавець я не чула, чесно. Ще раз я подивлюсь, журавець. Тому що в мене була інша назва. Да? Угу. Журавець. Нам просто в школі говорили. Журавець або герань. І журавець називається. Окей, я знайшла ще варіант. Калачики. Та, калачики через назву саме... Листочки. Тобто ми вже знайшли і калачики, і ну, можна ще герань, і журавець. Супер. Так, я думаю, о, все, ми переходимо до ягідок. Будь ласка, Софійка, що це за ягоди? Чорниця. Вони трошки більше, російською мовою це голубіка. Лохина. Так, хтось там сказав, але з включеним мікрофоном. Будь ласка, давайте, щоб ми не викрикували. Це лохина. Абсолютно правильно. Вона більша, вона солодша. І... От так. Добренько. Наступне. Будь ласка, Оля. Я дивлюся, у вас так багато рук. Ольга. Підписана. Микай мікрофончик, будь ласка, бо ми тебе не бачимо. Головниця, ага. Я не можу вімкнути. І можете мене, будь ласка, перейменувати на Аліса К. Це добре. Аліса, я почула вже по голосу. Це полуниця. Ніякої клубніки, це полуниця. Абсолютно правильно. Добре. Наступне для Максима. Менше, аніж лохина, це...
Так, включай мікрофончик. Голубіка. Ні, голубіка – це лохина. А оце таке малесеньке. Російською мовою черніка, а українською? Чорниця. Чорниця, абсолютно правильно. Так, і оце ж, я не знаю, я любила в дитинстві лазити по деревам і збирати ось цю от ягідку. Роман, ти знаєш? Вімкни мікрофончик, Ромчик. Шовковиця. Абсолютно правильно. Це шовковиця, ніяка не шелковиця. Шовковиця. Є. Молодці. Окей, переходимо до теми відпустка. І оте, коли ми стаємо коричневенькими на сонечку, як воно українською мовою називається? Ліліана, будь ласка. Ми засмагаємо. Засмагаємо. Не загоряємо. Не загораємо. Сподіваюся, не згораємо під сонцем. Будь ласка, засмагайте вранці. І коли сонце особливо агресивне в день, коли воно в зеніті, тікаєте від сонечка, ми засмагаємо. І ось цей коричневий колір нашої шкіри називається засмагою, а не загаром. Засмага. Окей. Для того, щоб засмагати класно, ми беремо ось такий... Ось таку штуку. Як ця штука українською називається? Мія, будь ласка, бо ти вже в мене тут тіктонік. Парасолька. Парасолька. Абсолютно правильно. Парасолька, ніякого не зонтіка, ніякого не там, що, як його ще називають? Парасоля. Це парасоля. Добре. Так. Ростопірка. Як називається предмет ось на цьому фото? Аліса. Окуляри. Окуляри. Ніякі не очки. Не, ну і відповідно, будь ласка, як людина, яка носить окуляри, перестаньте нас називати очкаріками, тому що не очки, а окуляри. Я не знаю, якось окулярниками нас називайте. І бережіть, будь ласка, свій зір. Не будьте, як я. От. Окуляри. Окей, дивіться, ця картинка. Тепер скажіть, будь ласка, от те, що зображено ось тут внизу, сподіваюся, що воно когось ощасливить, як воно називається? Ернест, будь ласка. Квиток. Квиток. А тепер питання до всіх. Напишіть, будь ласка, в чат, я буду зараз читати чат. Чи є в українській мові слово «білет»? Чи тільки «квиток»? Чи тільки білет? Так, Мія каже, що немає слова білет. Альонка каже, що немає слова білет. Окей. Софія Балентій пише, що так є. Окей. Максим пише, що є. І Аліса пише, що є білет. Ага. Немає, Ернест пише. Окей. Так, я хочу, щоб тут була суперечка. То є ж чи нема? Є балет, а не білет. Ну, так. Балет є. Квиток – це на екзамен. О! Тепер розбираємося. В українській мові є слова і білет, і квиток. Але вони вживаються в абсолютно різних значеннях. І якщо, я сподіваюся, що всі з вас стануть студентами вищих навчальних закладів або там середніх навчальних закладів, і усі ви колись будете складати екзамени. Звертаю вашу увагу на те, що екзамени, там, не знаю, ЗНО, НМТ, ми складаємо. Екзамени ми не здаємо, ми екзамени складаємо. І, відповідно, у нас є екзаменаційний білет. Що таке екзаменаційний білет для тих, хто не знає? Це ось такий папірець, на якому написані питання, на які ви маєте відповісти, і за це вам поставлять якийсь бал за екзамен. Далі, кредитний білет, банківський білет і лотерейка, лотерейний теж буде білет.
Все інше – це квиток. Партійний квиток, якщо ми говоримо про політичні партії, профспілковий квиток, журналістський квиток, військовий квиток, трамвайний квиток, проїзний квиток, залізничний квиток, вхідний квиток, театральний квиток. І, відповідно, на літак у нас теж будуть з вами квитки. Тобто білети в нас, ну, найчастіше вживаються екзаменаційні білети і білети те, що лотерея. Ось так. Скажіть, будь ласка, чи у вас є питання щодо цього? Немає питань. Окей, тоді все, супер, нема питань. Тоді давайте ще з вами. Я вам пропоную, давайте ми це усно зробимо. От. Тому що я думала, що ви довше будете думати, а ви бачите, які швиденькі. Я вам кажу неправильно, а ви кажете, як правильно. Окей. Так. У мене тато їздить за рулем. Будь ласка, виправте цю фразу. За рулем. Так, давайте, щоб так по порядку. Софія Балендій, будь ласка. За кермом. За кермом. Українською мовою саме кермо, а не руль. Ніякого руля немає. Окей, далі. Він кинув мені листа у поштовий ящик. Отаке важче. Тут тримає руку Вікторія, ще сьогодні не відповідала. Вікторія, почтовий ящик, як правильно? Вікторія, ти тут? Ти нас чуєш? Включай мікрофончик, будь ласка. Угу, окей. Ти нас чуєш? Окей, давайте тоді Ліліана, будь ласка. Не затримувати час. Не ящик, а скринька. Поштова скринька. Абсолютно правильно. Не почтова, а поштова скринька. Добре. Так, о. Наприклад, ви там, от хтось приходить до лікаря і каже, що це от запущений випадок. От що вже там рано не лікували, наприклад, вашу ангіну, і це вже там серйозна якась ангіна, і от каже, запущений випадок. Або давайте, окей, не про ангіну, давайте про щось добріше. Наприклад, у вас сад весь у бур'янах. І кажуть, боже, який запущений сад. Як правильно сказати? Мія, будь ласка. Це серйозний випадок, а не запущений. Трошки не в цьому сенсі. Дивись, він недоглянутий. От в сенсі тому. От що сад недоглянутий. Взагалі його ніхто не доглядає. Тобто тут трошки... Заросший? Можливо, сад тоді заросший? Ні. По-перше, заросший такого не буде. Він зарослий. Тобто якщо ми утворюємо дієприкметники минулого часу, ми використовуємо саме суфікс «ли». Тобто опале листя, те, яке листя ага. Опало. І, ну, тобто не заросший. Оце «сши», «виши» – це російська мова. Тобто тут оце опавші листки, наприклад. Опалі листки. Тобто змінюємо суфікс з «виши» на «л», якщо це минулий час. Добре, Ернест тримає руку. Занедбаний. Занедбаний. Абсолютно правильно. Занедбаний сад. І щось занедбане. Окей. Ще одне. Якщо ви стоїте в черзі, і тут приходить людина і каже, а хто крайній? І ви кажете, не крайній, а...
Альонка, будь ласка. Не крайній, а останній. Останній, абсолютно Сьогодні правильно. в мене таке було. О, ну, бачите, значить, актуальну штуку обговорюємо. І ще, я, дивіться, приходить до вас, я не знаю, до хлопців, там, дівчина його серця. От, окей, ситуація. До чоловіка приходить його дівчина і каже, що їхні стосунки вже не ті, любов вже не та, а він каже: «Сонечко, я люблю тебе, любую я тебе люблю, і таку, і хай ти пострижешся, і будеш і білявкою, і чорнявою, я тебе люблю, любу». Добре, Софія Белендій. Будь-яку. Будь-яку, абсолютно правильно. Любу, можна вживати в сенсі любу, тобто любу серцю. До речі, напишіть в чат, як ми напишемо будь-яку. О, правильно. Софія, правильно. І Мія, і Аліса. Будь-яку ми пишемо через дефіс. Абсолютно правильно. Так, з вас будуть люди, це прекрасно. У вас день народження, і вам подарували подарочний сертифікат на будь-яку там, іграшку, яку ви хочете. От, подарочний сертифікат. Будь ласка, Роман, який це сертифікат буде? Правильно. Ласочку, так. Угу. Подарунковий. Подарунковий, абсолютно правильно. Подарунковий сертифікат. Так, давайте я вам ще щось таке, щоб не дуже. О! Коли я виконую домашнє завдання без допомоги батьків, то там потім зустрічаються помилки. Що неправильно в цьому реченні? Аліса, давай ти подумаєш. То будуть не зустрічатися, а зустрічатися. Дивись, коли от ситуація, зустрічаються помилки, це іде помилка, іде друга помилка, і вони так ідуть, і такі: «О, я зустрілися». Тобто в цьому сенсі про помилки ми це не вживаємо. Тут треба інше дієслово. Окей, давайте Ернест. Трапляються. Трапляються. Супер. Помилки нам саме трапляються. Є. О. Не дивлячись на погану погоду, я сьогодні піду гуляти. Виправіть це речення. Мія, будь ласка. Не дивлячись, це мені здається якось неправильно. Угу. Не дивлячись, це як я не дивлячись. Оце, там... я не дивлячись проводжу заняття. Так. А як можна замінити? Навіть якщо погана погода, то я все одно піду гуляти. Навіть якщо, незважаючи на погану погоду, попри погану погоду. Але оце не дивлячись, це в прямому сенсі. Дивіться. Якщо у вас є слова, які закінчуються на учі-ючі, учі-ючі, ачі-ячі і вши, тобто, наприклад, дивлячись, там, не знаю, проходячи, пишучи, малюючи і так далі, це називаються такі слова, старші діти знають, дієприкметники, які вказують на вашу додаткову дію. І ці слова ви можете вживати в реченні, коли якусь головну дію і цю дію виконують одна й та сама людина. Тобто, наприклад, слухаючи пані Ангеліну, я запам'ятав нове правило.
Ви запам'ятали нове правило і паралельно виконували ще одну дію. Ви слухали, слухаючи. І от не дивлячись, це ви на щось не дивилися і щось зробили. Мені 9, 3 клас все одно знаю. Це супер, що ви знаєте, що таке дієприкмет, дієприслівники. Це класно. От. Давайте ще останнє і будемо закінчувати. Дякуючи допомозі ветеринара, мій котик одужав. Будь ласка, Альонка. Ну, там треба не дякуючи. А? Подякуючи. Я не пам'ятаю просто. Ні, не подякуючи. Трошки друге. Котик не може дякувати. Ну, це як... От, до речі, оце дякуючи... От Аліса правильно написала. Котик не може дякувати. Оце дякуючи – це додаткова дія. Оце дякуючи тобі, я там... Боже, щоб таке ще речення, щоб паралельно там і дякувати. Дякуючи тобі, там я зворушився. От я тобі дякував, і я зворушився. Тут треба поставити прислівник, який буде відповідати на питання «як». Прислівники відповідають на питання «як». Аліса, давай ти спробуєш. Як ми замінимо «дякуючи»? А можна ще раз перше, ну, яке неправильне речення? Давай. Дякуючи допомозі ветеринара, мій котик одужав. А, можливо, мій котик одужав, поки я дякувала ветеринару? Це буде часу, а тут треба... Трошки друге. Мія, давай ти ще спробуєш. Якщо ні, то я підказую. За допомогою ветеринару мій котик здоровий. Дуже близько. Завдяки. Не дякуючи, а завдяки. Так. Добре. На цьому ми сьогодні закінчимо, щоб у вас не було, як то кажуть, передозування української, від української мови. Я вам дуже всім вдячна за сьогоднішнє заняття. Ви класно попрацювали. І я вам бажаю дуже хорошого, класного дня. Якщо у вас є питання, з радістю відповім. Я бачу, що в Ромчика є ручка. Вмикай мікрофончик. Дякую за заняття, дуже круте. Дякую тобі, Романе. Дякую величезне. Альонка. Дякую за заняття, мені дуже сподобалось. Дякую, мені теж дуже сподобалось з вами працювати. Ви дуже розумні діти. І Віталій ще щось хотів сказати. Віталій, вмикай мікрофончик. Віталику, якщо ти біля гаджета, вмикай мікрофончик, бо ми бачимо твою підняту ручку. Дякую. Я хочу подякувати за заняття, мені дуже сподобалось. З нетерпінням чекаю ще заняття. Я дуже вам вдячна за вашу активність, за те, що ви дійсно зацікавлені. Бажаю вам успіхів у вивченні української мови і до побачення. Дуже дякую, пані Ангеліно, за таке корисне для дітей заняття, для цікаве для діток заняття, за що вони вам дуже дякують. Будемо з нетерпінням чекати нашої наступної зустрічі через тиждень, дітки. А вам дякую за активність і за правильні відповіді. Ви у нас дуже великі розумниці та розумники. До побачення, всім гарного дня. До побачення.